Сьогодні в світі говорять про Третю світову війну, тому що в світі насправді є більше 30 конфліктів, в яких гинуть люди. Кожен день є 60 мільйонів біженців по цілому світі. Війни народжуються постійно. І, на жаль, здається, що немає жодного виходу з цієї ситуації. Але досвід спільноти Святої Гіді показує, що навіть бідними можливостями, які в нас є, слабкими можливостями, можна щось робити. І найперше, що робить спільнота, будь-де б вона не жила в світі, вона будує мир довкола себе, вирішуючи проблеми, які є довкола них. І в цьому ділі немає маленьких кроків. Навіть найменший конфлікт, який вирішується на місцевому рівні, це ще шматочок миру, вирваний у війни. Але ці шматочки складаються в велику мозаїку і можуть привести до великого миру. Так сталося в 94-му році, коли вперше спільнота зупинила війну в Мозамбіку. Так сталося зараз у Центральноафриканській республіці, коли протиборчі сторони оголосили перемир'я на час візиту папи Франциска, але яке їм дуже сподобалось, яке до цього часу триває і пройшли демократичні вибори. І те, що робить спільнота, саме це робить і будує цей світ. І мені здається, що в цьому світі є дуже великий виклик саме для релігій, для віруючих людей, правильно сказати, в тому, щоб вони несли ту глибину віру, яка в них є. Тому що чим ближче, глибше кожен з себе дивиться в свою релігійну традицію, тим більше він бачить, наскільки справжнє ім'я Бога – мир. Бог не хоче війни, і Бог не народжує війни. Ті, хто сьогодні користується релігійною ідеологією, вони прикриваються релігійними лозунгами лише для того, щоб якось себе виправдати і якимось чином об'єднати людей проти спільного ворога, який вони самі собі видумують. І мені здається, сьогодні релігійні лідери мають свою відповідальність і мають що робити, щоб побудувати мир. Це стосується будь-якої війни в Україні, це стосується будь-якої війни в світі, в тому числі і війни в Україні. Тому що сьогодні ми, віруючі люди, напередодні Трійці, знаємо, що все можливо. І кожен з нас може зробити свою частину роботи. В світі стільки конфліктів, одне запитання. Чи не охоплює часом віче від того, що нічого не змінюється. Навіть один припинився конфлікт і 10 спалахнуло в інших містах. Ні. Ми тільки відсвяткували Пасху, смерть переможена, тому можна війну так само перемогти. І це одне з характеристик нашого мирного процесу. Ми віримо, що все можна змінити. Якщо ми не можемо змінити світ, то навіщо змінювати себе? Тобто кінець кінцем, без надії сподіватися – це добре. І надія просуває вперед мир. Надія допомагає шукати мир. Якщо немає надії, то можна воювати.